Тепер стосовно можливості чи неможливості об'єднання. Знаєте, це моя мрія, і я вважаю, що якщо і це буде, то буде не через розхитування човна, приміром, таке, як прийняття антицерковних законів. Якщо це буде, то не через отакі спорадичні переходи. Монолітність нашої структури, монолітність структури ПЦУ і повага один до одного, розуміння того, що ми працюємо зараз в одну сторону. Я мрію побачити вже сьогодні ввечері, вчора, за столом переговорів владику Епіфанія та владику Онуфрія. Мрію. Мрію побачити їх для того, щоб ми, які зараз формуємося як нація, українці, які, на жаль, через війну, але стають монолітними, єдиними, побачили, що і в церковному плані відбувається те ж саме.